На календарі 24 листопада, вівторок. Сонце зійшло о 7 годині 6 хвилин, захід о 16 годині 11 хвилин. Місяць у Тельці йде 14-та місячна доба. За народним календарем 24 листопада відзначається День преподобного Феодора Студита – сповідника. У народі казали, з дня святого Феодора Студня прилітають зимові вітри, від яких буває холодно на дворі і морозно на землі. Зазвичай з цього дня починає студити і морозити. На студня холоднече щоний день, лютіша і гірша. Часто це буває сніжний день. Якщо цього дня було вогко та йшов сніг, чекали відлиги до введення – 4 грудня. Якщо день був ясним, незабаром мало бути похолодання. За сьогоднішнім днем передбачали погоду на майбутню зиму. Якщо день був теплим, то й зима буде теплою. І навпаки. А ось якою буде погода 24 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 24 листопада 2015 року, у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранішній дощ у другій половині дня може посилитись, проте незабаром він повинен припинитися. Вітер північно-східний 3-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 767 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 86%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 5, а в день плюс 10. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 3, плюс 5, а в день плюс 7, плюс 10. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Ви сповнені ентузіазму і рішучості виконати весь той величезний список справ, який ви на сьогодні запланували. Можливі не дуже приємні події, пов'язані з юриспруденцією, політикою, освітою або релігією. Постарайтеся знайти компромісне рішення, яке влаштує усіх учасників конфлікту. Тілець. Ви так легко відволікаєтесь, що просто дивно, як вам вдається вибратись з ліжка, не кажучи вже про те, що впоратись планом роботи на день. Відмінний час для того, щоб розслабитися і взяти вихідний, якщо це можливо. Близнюки. Вас очікує досі складний день і, на жаль, вам навряд чи вдасться виконати всі заплановані на сьогодні справи. Не впадайте у відчай і продовжуйте рухатись вперед, нехай і такими крихітними кроками. Рак. Продумайте все до дрібниць і все пройде дуже гладко. Сьогодні вам не складно буде рухатись проти течії і просто гріх цим не скористатися. Тільки постарайтеся не кусати більше, ніж в змозі прожувати. Лев. Сьогодні ви будете сміливі, нетерплячі і навіть трохи вперті. Ви сповнені готовності нестися вперед стрімголов. Не стримуйте себе, але будьте все ж обережніші. З безрозсудним ризиком він мало кого доводить до добра. Діва. Якщо ви не прикладете певні зусилля, хоч якогось прогресу взагалі навряд чи вдасться домогтися. Постарайтеся не нервувати, все одно ви не зможете нічого змінити. Просто зміріться з формованим станом речей. Терези. Сьогодні на перший план вийдуть ваші кар'єрні цілі. Можливо, ви зіткнетесь з запеклою конкуренцією на робочому місці. Втім, вас це не зупинить, навпаки, змусить ще з більшим напором просуватися вперед. Цей день зажидає від вас максимальної рішучості і твердості. Скорпіон. Можливо, ви відчуваєте серйозну спокусу спробувати щось безрозсудне і зухвале, але спробуйте поки утриматись від цього. В даний момент вашу енергію краще витратити на більш спокійні заняття. Стрілець. Сьогодні на вашому порядку денному нудьга не значиться, тому виходьте